9 червня, і ось як поживає балконний город. Ну, помідори і перець, звісно, вимахали в порівнянні з травнем. От тільки оцей залишається якоюсь загадкою. Ось тут ще помідори, тут взагалі гіганти. Скоро вже підв'язувати треба буде. Ну, тут парочку є маленьких, але вони теж потихеньку ростуть. Ось суниці теж підростає вже тут. Побагато листочків скоро проривати будемо. Вже пора, пора. Ну, тут у нас авокадо, фікус, ще трохи помідорів, теж підросших. Тут Маша посіяла руколу і швидкозелень, яка щось ніфіга не росте. Отут пару бурячків вилізло, а так тут має бути базилік. Справа. Ну, рукола росте. Ну, коротше кажучи, з огірками біда. Травневі дощі їх понищили. Оце ці самі маленькі. Вони потрошечку ще ростуть. У них нові листочки з'являються нібито. Ну, а по сусідству з ними оці, що великі були, тут, звісно, добряче їх дощ понищив. Але огірки, як бачите, є. От один. Тут ось другий. Там третій висить. З цього боку взагалі майже знищив дощ. Огірки, листя, посохло, але вони тим не менше стараються ще цвісти, от нові листочки пускають, от там взагалі три огірка. Ну, тут якісь безформені, звісно, ці плоди, от теж треба буде зривати, бо, напевне, він інший і не виросте. І от такий ось окручений тут ще висить. Ну, трошки я, звісно, розстроїлась по поводу огірків, але буде мені наука.